Всі певно в курсі, що вже скоро відкриття нового спортивного стадіону, що будується за сільським клубом. То давайте ж заглянемо, як до відкриття готується команда групи підтримки. Це сказала я, Анжела. І наша команда буде відкривати стадіон. Це Анжела, верхушка піраміди. Ну і чого ви приперлися на нашу репетицію? Зараз все самі побачите. А це не мої, це мамині. Ну добре, дівчата, давайте прямо зараз вирішимо, хто тут крутіший. З підлоги простудишся. І це по-вашому круто. Да на базарі мух від пиріжків так відганяй. Короче, ви самі напросилися, дай сюди. Да, ти правду казала, вони реальні скулько. Поїхали. Побачили? Ми внушаємо страх! Ай! От, блін, всі гроші на обід висипались! Зовсім забув про Новий рік, а ось Дід Мороз про вас не забув. Привіт, Дід Мороз! А у мене для вас подарунки. Тобі короткострижена шапочка, тобі з немитою головою косинка, ну а тобі серветки. Дякую. Щоб ти могла ними витирати свої сльози. Бо з таким обличчям ти не завжди лишишся самотня. Серий, ми знаємо, що це ти. Ні, дурочки, я не Серий. Я Дід Мороз. Дід Мороз, тоді скажи риба.
Риба. Скажи рефрижератор. Рефрижератор? Скажи пол. Блін, то звичайно тупонуло питання. Добре, тоді зняв бороду. Бороду зняв, козліна. Привіт, дівчата. Привіт, середи. А що ви робите? Бебі. Що ж ви робите, Ізі? У нього вже три. Ходімо, дідусі. Ух ти! Оце ви собі Новий рік зіпсували. Треба ще бігти попередити Святого Миколая. Святий Миколай!